А цього разу спробуйте вгадати блогера-оглядовщика, на якого я роблю пародію зараз. Бачите, я в віночку, в такому незвичному костюмі, і говоримо ми про шоу «Маска». Зовсім скоро на нас очікує легендарне супер-гіпер-шоу «Маска» на телеканалі «Україна», але другий сезон. А я вам нагадую, що ви на ютуб-каналі Оксана Гетьман Телеклуб. І зараз я вас, як завжди, попрошу, скажіть мені, напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. А я буду знайомити вас із новими масками. І сьогодні в нас яскрава фея. Ця ідеальна леді точно стане зіркою нашої сцени та добрим другом для кожного глядача. Сяйливий образ створила художниця з костюмів Леся Паток. На шоломі феї виблискують більше 2000 камінців. Вага її крил 10 кілограм, а їхній розмах 2,5 метри. Чи вміє ця фея чаклувати, як ви гадаєте? І хто ж все-таки ховається за крилами феї? Я думаю, це Оля Цибульська. А ви як гадаєте? Знайомтесь із новим героєм шоу «Маска» – фантастичний грифон. А також з розгадкою, хто під маскою. Над цим розкішним образом працювала та сама художниця з костюмів Леся Паток. Нижня частина цієї унікальної маски – лев. Верхня – яструб. Висота грифона становить 3 метри, а довжина ноги – 90 сантиметрів. Цей костюм є найскладнішим по вдяганню, адже складається із 12 окремих елементів. Як вам цей костюм? І взагалі, хто з масок вам подобається більше за все? Напишіть у коментарях. Так, може, і я колись визначусь, хто мені подобається найбільше. Так от, гіпотеза, хто ж знаходиться під маскою грифона? Я думаю, під маскою грифона знаходиться Даніель Салем. І сьогодні у нас новий герой гіпершоу – унікальний робот. Цей оригінальний костюм – найдорожча маска за 2 сезони шоу. Зовнішній вигляд героя просто заворожує. Незвичайні кольори, розміри, а ще спецефекти і унікальні здібності. О, до речі, напишіть мені у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам сподобалась уже найбільше за все. Незважаючи на те, що робот виглядає величезним, його зріст – аж 2 метри 4 дециметри. Костюм не надто важкий. Це дозволяє зірці всередині легко рухатися. У тіло робота вмонтована підсвітка, яка реагує на звуки, залежно від пісні. Його світіння змінюватиметься. Робот має 2 режими голосу і вбудований Bluetooth, який можна підключати до будь-якого пристрою. Розповіла та сама художниця з костюмів Леся Паток. І оскільки у робота такий незвичайний голосовий діапазон, то, думаю, під роботом ховається співак. Я думаю, це Вакарчук. А ви як гадаєте, яка маска вам сподобалась найбільше? Ну і нарешті маска, яку, напевно, вгадають всі, тому що всі підказки на це вказують і її розкриють одну із перших. А у нас суперечлива героїня гіпершоу – маска «Скандал». Ми вже знайомили вас із цією маскою, тож саме час дізнатися про її фантастичний образ. Цей вишуканий костюм зроблений із шматочків дзеркал, а спідниця прикрашена шпальтами газет, на яких можна роздивитися знайомі обличчя. Над цією маскою працював художник з костюмів Назар Дідик, уже інший художник. А варіант безпрограшний, хто ця маска. І нагадую, що її відкриють одною з перших, можливо, навіть у першому випуску. Там Тіна Кароль. А ваші варіанти? І взагалі, хто вам подобається з масок більше за все? Величний білий тигр. Цей унікальний герой стане улюбленцем усіх глядачок. Він капітан міжгалактичного корабля. Тигр – найспекотніший костюм, адже його хутро та лакований темно-синій плащ мають паралонову основу. Над образом білого тигра, занесеного у червону книгу, працювала художниця з костюмів Леся Патока, як і над іншими. А як вам тигр? І взагалі, за кого ви вболіваєте? Будете сміятися, але мені чомусь здається, що за маскою тигра знаходиться Коляденко.